Харків'яни можуть знову влаштовувати фотосесії на фоні головної візитівки міста дзеркального струменя. Днями його відкрили після тривалої реконструкції. Як відомо, об'єкт зазнав пошкоджень внаслідок обстрілів. За інформацією місцевих інтернет-видань, шпиль та саму альтанку відновлювали фахівці Харків-Зеленбуду. Вони провели шпаклювальні роботи, зробили стяжку, чашу фонтану відмивали протягом 3 місяців, адже в ній було багато бруду та вапна. Як повідомляє система публічних закупівель «Прозоро», на ремонт об'єкта витратили 1 мільйон і майже 800 тисяч гривень. Тендер на реконструкцію було оголошено ще 29 березня. Останнього разу ремонт комплексу фонтанів «Дзеркальний струмінь» проводили ще до повномасштабного вторгнення. Зараз чаша фонтану вже наповнена водою. Щоправда, не увімкнули, поки вода грає, та самий струмінь.